Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна, які у нас перспективи кінця війни. Чи дійсно ті люди, які сьогодні знаходяться на важливих посадах, хочуть закінчення війни, чи хочуть, щоб їх можливість збагачення тривала і далі. А також про рейтинги, корупцію і міжнародку будемо говорити сьогодні з фаховим політологом, людиною, яка кожну п'ятницю з'являється тут в ефірі, Олег Саакян. Олеже, вітаю тебе. Вітаю, Бориславе, і вітаю нашу аудиторію. Радий чути тебе, бачити і радий сьогодні бути в ефірі. Пам'ятаєш, на минулому тижні я розпочав наш ефір зі слів, що там Трамп закінчив війну, але чи варто радіти, чи готуватися до того, що на стелях на заправках ціна буде знову зростати. Велика кількість коментаторів, я тоді бачив, не повірили, сприйняли, Береза знову там щось депресує. Ні, я не депресую. МЗС Китаю радить своїм громадянам негайно залишити Іран. Таке ж попередження було оприлюднено і 27 лютого, за день до початку війни. Схоже, що на вихідних в Ірані буде знову гаряче, і не лише в інформаційному просторі. Про ціну на нафту взагалі мені лячно думати. І варто очікувати від абсолютно кінчених аятол, що вони не з американцями спробують воювати, а почнуть знову бити по всіх сусідах і по цивільній інфраструктурі, що, до речі, схожа тактика що рашистів, що аятол. Як ти вважаєш, наскільки оце попередження дійсно може бути маркером того, що щось відбувається? І вважаючи те, що зараз знову помітна концентрація військових, американських військових на цьому напрямку. І які взагалі тоді на фоні всього цього перспективи закінчення війни в Ірані або якісь сценарії? А ще головне, а як це все впливає на Україну? Скажи, будь ласка. Дуже об'ємне питання, направду, але по порядку. Перше, так, ми з тобою тоді висловили неприхований скепсис. Ми зійшлися на цьому, причому з різних боків трішки, але на тому, що взагалі не варто очікувати, що там щось, навіть вже не говорячи в цілому про бойові дії, завершилося. Тому, в принципі, я думаю, що тут ми, скажімо так, підтвердилися наша оцінка ситуації наразі. Говорячи про можливість активізації зараз і попередження від Китаю. Я думаю, що це може бути пов'язано як з активністю Сполучених Штатів, оскільки ситуація може зараз притискати Трампа до того, що він хоче якусь маленьку, але побідоносну операцію. Спойлер, не вдасться. Але такий сценарій, він залишається у частини команди Трампа в пріоритеті. І другий варіант – це те, що дійсно аятоли спробують навпаки здійснити вони якусь маленьку, побідоносну, в лапках спеціально російською, воєнну операцію в регіоні. Мається на увазі атакувати якісь об'єкти, наприклад, продемонструвати, що от закінчилося перемир'я, і от підняття ставок. В обидва боки може бути підняття ставок. Є ще третій сценарій, який я б також не відкидав. Є серйозна напруга всередині самого іранського режиму. З одного боку, тут порівняння з Росією є абсолютно релевантними з точки зору об'єктів, по яким б'ють, методів, якими діють. Але з іншого боку, іранський режим є значно стійкішим, ідеологічнішим, бо вони реально клерикальні персонажі, і він є значно стратегічно мислячішим, ніж російський. Путінський режим є абсолютно реакційним від найглибших, найвологіших мрій російського суспільства. Вони рухаються від ресентимента, вони рухаються від того, що намагаються реваншувати, і вони рухаються від того, щоб демонструвати силу в власному населенню, відображаючи його волю. У випадку ж з Іраном йде мова все-таки про клерикальний режим, який спирається лише на частину населення, і який при цьому має добре вибудовану систему взаємозаміщення всередині себе і диверсифікації, те, чого немає у путінський режим від слова зовсім. І всі дії Ірану, які відбувалися останнім часом, продемонстрували, що вони значно краще вміють планувати і стратегувати, ніж Росія, а
місцями ми могли переконатися і значно краще, ніж Сполучені Штати. Тому я би не виключав того, що може бути інша річ, от яка трішечки спільна з Росією. Вони змогли забезпечити контур зовнішній для себе і утримати ситуацію, але всі виклики умовно перемир'я, вони починають розгортатися всередину самого режиму, і там є частина квір, які виступають категорично проти домови зі Штатами, які хочуть воювати, бо стукнуті на всю голову. А є частина режиму, яка розуміє, що треба знаходити конфігурації, і можна зараз дипломатично переграти Штати. Що Штати в вразливому становищі, а у Ірана є зараз змога це зробити, і головне не перебрати карти і бути налаштованими на те, щоб зафіксувати ситуацію. А аятоли не Аквір не збирається набирати карти і фіксувати ситуацію. Вони просто хочуть підіймати ставки і вважають, що вони можуть воювати ще. І тут може напруження виникати, і можливо у китайців є, верніше, не може там напруження, і може у китайців є інформація, що частина, яка мілітаристськи налаштована квіру, може готувати щось. Зокрема, на тлі того, що переговори зі Штатами знаходяться от в такій от ситуації, і вони можуть спробувати здійснити, дозавершити, скажімо, державний заколот всередині самого Ірану. Тобто, не вдаючись в деталі, є третій варіант. Це те, що може відбутися внутрішня дестабілізація, причому не в сторону того, що Іран посипеться або Іран стане зговірливішим, а навпаки, радикалізації позиції. І в такому випадку це буде загрожувати життю, зокрема, і китайців, які знаходяться в Ірані, тому що тоді все може злетіти з катушок. І Китай може таким чином інформувати, власне, своїх громадян, верніше, виконувати свою функцію, інформуючи громадян по тому, щоб висмикнути їх з Ірану, в якому ситуація може піти по схильній, скажімо, траєкторії. Тож я би, в принципі, отак це розглядав. Якщо говорити про роль для України всього цього, ну як? Так. Для нас наразі ситуація вже принесла всі можливі позитиви за рахунок актуалізації України, зростання нашої геополітичної ваги за рахунок фактору безпеки, як в Європі, так і в світі. Для нас вже все медійно відпрацьовано. І, в принципі, далі для нас будь-який розвиток ситуації, він несе всі ті самі загрози, які і для всього цивілізованого світу, і несе всі ті самі плюси, якщо вони будуть, як і для всього світу. Тобто стабілізується ситуація, ціна на нафту падає, нам чудово. Дестабілізується ситуація, зростають ризики для світової торгівлі, дестабілізації світової тощо, нам так само погано, як і всім. Ми своє вже з цієї війни, те, що позитивне могли отримати, отримали. Як би це там цинічно не звучало, не ми це хотіли. Говорячи про режим Аятол, можливо, тут ти не погодишся зі мною, але я не бачу жодної реалістичної можливості для того, щоб він був повалений зараз. Він може або повалитися. Я не бачу теж, зразу скажу, але я бачу інше. Я бачу те, що у Росії буде паливо, а у нас може не бути його. І це я бачу дуже, ну скажімо так, реалістично. Більше того, я бачу, як зараз приймаються рішення країнами єС про заборону вивозу палива зі своїх країн. І це приймається всупереч, до речі, правилам Євросоюзу. І це помітно. І про це європейці зараз самі кажуть. І дивись, якщо Європа, наприклад, та ж сама Словаччина, проти того, щоб паливо зі Словаччини потрапляло в Угорщину, або в Чехію, або, наприклад, кудись ще там, до Австрії, то ти ж розумієш, що Україні вони теж не дадуть палива. І інші країни теж. А ми отримуємо саме з Європи. І отут питаннячка, а що буде далі? І як ми будемо забезпечувати ЗСУ? А отут в мене є часткова відповідь. Перш за все, говорячи про проблеми для всіх, і такі самі проблеми для України, я мав на увазі, зокрема, і паливо. Я сказав, якщо ціна буде, якщо буде розірвано ланцюжки, то і ми будемо страждати. Але для України ситуація може скластись трішечки краще. Чому Словаччина говорить про Угорщину, наприклад, про Чехію, але не про Україну? Тому що дружба. Ні, не говорять, до речі, да, це правда. Тому що дружба. І як і говорив непопулярну думку, що Україні треба відновлювати транзит через дружбу, але просто треба використовувати дружбу як фактор залежності від нас,
Не по-тупому ми тут вентиль перекриємо, а як фактор впливу і запобіжник від всякої дурості. А якщо ми беремо і використовуємо її в зворотній бік, аля ми взяли і не відкриємо, то ми самі себе позбавляємо фактору, який для Росії це краплина в морі. Там реально така нікчемно мала кількість доходу йде від дружби. Вони 10 танкерів відправляють до Індії і отримують весь той самий дохід, який вони отримують від цього трубопроводу всього. Але при цьому для Словаччини і для Угорщини це багато, а не крапля. А для нас, відповідно, це можливість отримати зиски там, де нам складно, і там, для кого це багато, за рахунок компромісу з тим, що окей, поруч з всім іншим, і ми дотягнемося, вдаримо по НПЗ, вдаримо по портам, ми санкціями заблокуємо і так далі. А отут, маленький потічок, але у нас вентиль від нього. І це треба використовувати. Тому зараз з ними по паливу це може бути фактором в наших руках. Раз. Два. Є фактор Італії, Мелоні, і її складних відносин зі Штатами вже, і дуже складних відносин з Росією, тепер ще й завдяки дурню Соловйову, персоналізованої нелюбові. А вона зараз зайнялася дуже активно використанням африканських і, зокрема, арабських зв'язків Італії, які були традиційно достатньо серйозними для того, щоб Італія, яка і так є одним з коридорів для нафтопродуктів, для заходження на Центральну і Північну Європу, щоб вона наростила цю свою роль і мала ексклюзивні певні можливості, зокрема по отриманню нафтопродуктів і нафти, перш за все, через канали відвантаження, які знаходяться на Червоному морі, а не в Перській затоці. Наші відносини з Італією також носять достатньо ексклюзивний характер, якщо правильно їх розіграти. При цьому є фактор Раші, який потрібно Мелоні зараз помститися персонально. Давайте прямо називати своїми іменами. Є фактор Трампа, і для команди Мелоні це дуже легкий спосіб отримати додаткові політичні бали. Бо стійкішою, ніж нелюбов до Сполучених Штатів, ідеологічною річчю в Італії, окрім любові до Папи Римського, мабуть, жодної іншої немає. Тому тут також для неї є легкі політичні дивіденди. Тож, в принципі, якщо правильно розіграти карту, ми можемо на цьому полі також отримати можливості. І третій важливий фактор. З паливом у Росії не те, щоб все прям дуже добре. Завдяки кінетичним санкціям за допомогою добрих дронів, як ти любиш висловлюватись по Росії, ми маємо ледь не унікальну ситуацію з точки зору такого парадоксу для Росії. Вони не можуть зараз експортувати нафти і скористатися зростанням цін більше, ніж експортували. В них мінус 50% порівняно з минулим роком на цей же період доходів від нафти, тому що вони просто не можуть її експортувати, навіть скористатися зняттям санкцій. І при цьому ж в них проблема з нафтопереробними цими підприємствами. Пам'ятаєш, в них дефіцит дізеля був і без того, і вони забороняли його експорт. Тебе мікрофон вийшла. Зараз... Так, пам'ятаю, вибач, будь ласка. А зараз в них впала можливість переробки нафти в дізель, а була вона на рівні і так дефіцита під час пасівної і активних бойових дій одночасних. І що в них зараз відбувається? В них вже починаються дефіцити локальні, які вони поки намагаються замаскувати, і вони закуповують нафтопродукти у інших держав. Вони зараз дізель купують на міжнародному ринку. Причому тут прикол в чому? Їм продають по міжнародній ціні, бо хто ж буде продавати їм собі в збиток? Всі ж користуються великою ціною, зокрема і їх друзі, ті, хто готовий продавати. Там можна подивитися центральноазійські країни, які експортують нафтопродукти до Росії. І частина виставляє додаткову націнку
за геополітичні ризики, пов'язані з експортуванням нафтопродуктів в Росію. І виходить, що вони отримують зараз від нафти менше, а тратять на нафтопродукти більше, саме тому, що ціни на нафтопродукти і на нафту зросли в світі. Ситуація смішна до сліз. Тим, що там, де вони зараз і розповідали, що ми виграємо, да ми зараз всі свої проблеми закриємо, в результаті по них ця ситуація зараз вдарила важче навіть, ніж по нас. Ну, дивись, тут ще є питання, поки товстий схудне, худий здохне, тому нам треба не тільки вибач, чекати, поки вони здохнуть, а й самим прикладати до цього багато зусиль. Але хочу спочатку звернутися до наших глядачів. Друзі, а що трапилось? Я вибачаюсь, я от не можу зрозуміти. 25% поставили вподобайку, а інші, що так не можуть відірватися від того, що Олег каже, це перше. Друге, а що ви пишете, звідки ви дивитесь? От я подивився, що у нас. У нас сьогодні Черкаси, у нас сьогодні Сумщина, Українка, це нова Українка, це просто Українка, Коломия, Тернопіль, Дублін, Лозова, Варшава, Дубна, Львів. Все. Я вибачаюсь, а де центр Всесвіту Троєщина? А де інші міста України? А що трапилося? Чому всі забули, що у нас є переклик? О, поїхали! Аризона, Фенікс, Київ, Львів, Липки. Ну, да, тут уже важка артилерія підключилися. Липки. Латвія тут. Ну, теж добре. Хто ще у нас? Все? Що відбулося? Де лайки, де вподобайки, де це? Тому, будь ласка, включіть трохи активності, допомагайте каналу. Канал працює для вас і хоче бачити від вас хоч би взаємність. І це вже немало. Дякую вам. Київ, Оболонь, Пуатьє, Харків, Латвія. Ну, все. Прокинулись. Добре. Поїхали далі. Скажи мені, будь ласка, свіже соцопитування показало доволі різкі падіння довіри до Володимира Зеленського. Його, вперше, вже випереджають Валерій Залужний і Кирило Буданов. Відрив, до речі, зростає. Але страшніше не це. Страшніше, що йому на п'яти наступають Кім і Терехов. Я навіть мовчу про те, що це перше, мабуть, в історії, що очільник Офісу президента має більшу довіру, ніж сам президент. Нагадаю всім, це не президентські рейтинги, це довіра до людини. До того, що він каже, до його репутації, до авторитету. Ну і Залужний залишається, як завжди, на першому місці. Але там Усік теж наздоганяє всіх. І що тоді далі? Зеленський випадає з рейтингу? Ну, тому що відрив від нього тих, хто позаду, скорочується, і це помітно, до речі. І незважаючи на те, що там малюють, що він перемагає в першому турі, але потім він програє 5 поспіль кандидатам у другому турі. 5! Якщо раніше програвав тільки, там, наприклад, Залужному, зараз вже 5. Так, дійсно, йому може пощастити. Вийти може в другий тур Юра Бойка або Юлія Володимирівна. Але з такою ж вірогідністю він завтра може зустріти динозавра на вулиці. Ну, це так, для розуміння. Тому програє. Більше того, при всьому цьому оприлюднили чомусь тільки моделювання першого туру, а не другий. Взагалі, другого не показують. Взагалі не показують. Чи не тому, що там він програє от кільком депутатам, і що відбувається з довірою до президента? Бо десь я можу критикувати президента, вказувати на його помилки, факапи, на його мовчання з приводу потрібних речей, які він повинен говорити. Але він ж не тільки особа, він ще і посада. І недовіра до президента і Верховного Головнокомандувача під час війни несе загрозу для держави. Тому в мене запитання до тебе. Що відбувається? В мене тут одна і та сама відповідь від досліджень до дослідження. Довіра до президента залишається завдяки тому, що він є верховнокомандуючим. Але при цьому вона стагнує за рахунок того, що кандидат в президенти Зеленський все менше подобається суспільству. Відповідно, наразі ми бачимо, як рейтинг довіри тягнеться на дно рейтингом політичним потенційним, бо наразі його толком не існує, кандидата в президенти Зеленського. Його більшість українців бачить президентом воєнного часу, верховнокомандуючим наразі, але, скажімо, припускаю, що не менша кількість
велика кількість українців його не бачать кандидатом в президенти від слова зовсім. І тому його антирейтинг як кандидата в президенти він перекочовує в кредит довіри, в одного боку обтяження довіри до нього зараз, а з іншого боку в А вони кредит довіри. ну, от так відбувається, тому що я здивований. Ну це ж довіра до президента сьогодні, і саме там прізвище. А з'ясовується, що довіра до нього зменшується. Я вибачаюсь, а можуть дії президента, мовчання президента, відсутність реакції президента підривати довіру до нього? Бо коли громадянин не бачить, що президент залучений до процесів, не бачить його реакцію по багатьох питаннях, він починає припиняти довіряти президенту як тій людині, на яку він там орієнтувався. Таке може бути? Так, по-моєму, це саме очевидно. Ну просто це я навіть не говорю, тому що це ж і так ясно, по-моєму. Тобто, ми ж не живемо десь на іншій планеті. Ми ж розуміємо, що і питання ТЦК, і питання військового характеру, і питання міжнародки, і корупції, і купи всього вони асоціюються перш за все з верховною командуючим, з президентом Зеленським. І відповідно за бездіяльність, як і ті в багатьох напрямках, несе відповідальність він в очах суспільства. І таким чином ціла низка помилок, ціла низка свідомих рішень, які приймаються, які не відповідають викликам сьогодення, вони, звісно ж, несуть загрози для рейтингу довіри. Інша справа, що це постійний фактор, ясно. Але чому він є загрозливим? Ти ж запитав про вибори і про рейтинги, як співвідносяться. То кому він програє, кому не програє. То я на це питання відповідаю, а не те, чому його довіра падає. Довіра до нього так чи інакше тримається тільки завдяки тому, що його не можна змінити, і всі чудово розуміють, що єднання навколо прапора відбувається. Він не перейшов достатньої кількості червоних ліній, щоб суспільство сказало, що ні, ми готові пірнути в прірву невідомості і з усіма жахливими наслідками, не дивлячись на все інше. Ну тобто він ще не став вибором менш поганого перед обличчям дуже поганого. Тобто він навпаки на сьогоднішній день тримається на тому, що альтернатива йому жахливіша в очах суспільства. Але якщо ми говоримо про вибори, а це можливо тільки після завершення війни, то от тут Зеленський стикнеться не з Залужним, не з Будановим, не з якимось Сидоренком, Петренком чи, не знаю, там Васильєвою, якимось іншим. Він стикнеться лобом з власним антирейтингом. І наразі ми бачимо, що і Буданов, і Залужний, зокрема, мають частину своєї підтримки як образи, які сформовані в часи війни, а не як кандидати, яких розуміє і знає виборець, і вони знаходяться в ніші антирейтингу Зеленського, від нього перекочувало туди, до одного, до іншого. Просто у Залужного більше перетікання відбувається з тими, хто і раніше Зеленського не сприймав і відносився до опонентів Зеленського. Тому Порошенко так активно на цьому полі намагається грати там, де Залужний. Ну, тому ж Залужний з'явився, власне, на тому полі, на якому Порошенко був. А у Буданова інша частина, ті, які не були проти Зеленського, а були за Зеленського, але в ньому вже не бачать свій вибір. І оці дві категорії, там, де вони не є радикальними, вони перетікають між Залужним і Будановим, а там, де вони є радикально налаштованим по фактору Зеленського не сприймають слова зовсім, або Зеленський зрадив мої очікування, вони діаметрально розпадаються і стають ядром Залужного і Буданова, якщо ми детермінуємо їх по відношенню до Зеленського. Якщо ми взагалі приберемо фактор Зеленського і розберемося в феномені тих, хто підтримує Буданова і Залужного, там буде трішечки складніше, тому що відносно до Зеленського це лише один з факторів, по якому ми можемо водорозділ провести і побачити, де перетікання відбувається, де перетікання не відбувається. Тому що наступне питання, яке цікаве соціологам, зокрема, і яке роздивляються, це як відбувається міграція рейтингу між Будановим і Залужним. І от там цей водорозділ з'являється, і тому це дуже цікаво. Тому що обидва з ніші військових тощо. Але в будь-якому разі, повертаюсь на початок, в нас немає виборів, і в нас немає поки чіткого політичного рейтингу. Але є важливий фактор. І чому про довіру от в цьому розрізі можна говорити? Рейтингу
немає, а антирейтинг є. Є. Ну, що я вам можу сказати? Був такий старий фільм ДМБ, там було «Ти суслика видиш?» Ні, він є. От тут мені нагадало те ж саме. До речі, я дякую нашій спільноті, яка нарешті прокинулась. З нами Поділ, Болгарія, Київ, Оболонь, Золотоноша, Українка, Обухівський район. Зрозумів, коли їдеш на Обухів з лівого боку. Вітання з Києва їдеш. Вітання з Вінниці всім притомним чатівцям. Охтирка, Суми, Троє тут, ну нарешті. Запоріжжя, Дніпро, Чернігів, Шумськ, Одеса, Кам'янець-Подільський, Вінниця, Фастів, Солома. Ну, Лас Соломас непогано зайшов в чат. Кривий Ріг, Анди. Господи, як ви туди забралися? Це ж дуже високо. Валенсія, Солом'янка. Щось я бачу, Лос Соломас сьогодні гуртується. Подивимось. Львів. Дякую, що пишете, дякую, що активні, і дякую, що підтримуєте канал. До речі, вподобайки, як би я подивився, приростають медленніше, ніж швидкість приросту глядачів. Глядачів стає більше, вподобайок не настільки. Але окей, дивись, Орбан програв на виборах. Ну, в Україні багато хто сприйняв, вау, баба з возу Кабула в курсі справи. Але ніхто не розуміє одного. Росія буде шукати того, хто після відходу Орбана зможе ускладнити життя не лише України, а й ЄС. Бо Орбан був проблемою для європейської спільноти. На перший план виходять фігури на кшталт Роберта Фіцо, Андрія Бабіша та Румена Радєва. Вони різні за статусом, стилем і мотивацією, але давай відверто, їх об'єднує одне – небажання підтримувати нинішній рівень залученості ЄС у війну та післявоєнну інтеграцію України до євроспільноти. Оце вони демонструють. При тому у двох з них відверто це особисте ставлення до Зеленського. І це вони навіть не приховують. І при цьому вони ведуть абсолютно іншу ігру, ніж Орбан. Як ти вважаєш, на кого з них може поставити Росія, чи може взагалі на когось іншого? І чого варто чекати? Бо щось мені підказує, що Росія не погодиться з ситуацією, коли улюблений дрючок для штикання в Європу просто зникне. Ну, для мене очевидно, що це буде Болгарія і пан Радєв. Чому? Тому що той є по всім параметрам є підходящим на тлі Фіцо, на тлі інших, ну там взагалі ні про що говорити, у Бабіш ситуація гірша, але при цьому він є і рятувальним жилетом для Кірієнка. А в Росії можна побачити зараз іде нагнітання історії про те, що рейтинги Путіна падають, про те, що ситуація взагалі жахлива. Зюганов виліз, чи хто там також на трибуну розповідати про Боню, які відповідають, а їм, значить, не відповідають. Там тільки не вистачало фрази йому, що об Думу Путін ноги витяг, говорячи про те, що а от ми з вами казали, а нас не чують, а ми ж Путіну все дали, а ми ж виконали все, що треба було, а от він так взяв і обгидився в моменті на наших очах, і буде 17-й рік, сказав він. Так от, я не настільки наївний думати, що різко частина їх прозріла і родину матушку так возлюбила, а Путіна перестали боятися з спецслужбами, що вирішили вилізти і порозповідати про те, що ледь цар не настоящий. Не думаю. Я думаю інше, що між собою вежі воюють, і Кірієнка зараз намагаються мінуснути після його провалу по Угорщині, що дуже боляче для путінського режиму. І за внутрішню політику відповідає так само він, як і політтехнолога відправляв туди. І відповідно рейтинги Путіна, які стагнують, це а-ля аналогії туди з Орбаном. Він того до Цугундера довів і цього доведе. І по ньому б'ють. А Болгарія для нього є рятівним жилетом, тому що це там, де йому вдалося. І відповідно зараз я думаю, що цей блок путінський буде намагатися Радєєва використовувати демонстративно як інструмент, який може замінити собою Орбана саме з внутрішньополітичних мотивів. Але чи він замінить?
А от тут я налаштований значно оптимістичніше для нас, бо у нього ситуація значно гірша, ніж у Орбана, і можливостей також мало. А А ще в нього дуже цікавий бекграунд. Він навчався в американських військових закладах. Він був генералом НАТО. Він є людиною дуже сильно інтегрованою у військову європейську спільноту. І коли я сказав, що він не любить саме Зеленського, ну це особистий конфлікт, то це якраз сприйняття. Бо коли ця людина, яка має неймовірні знання, досвід і повагу в військовому світі, а їй Зеленський починає щось розповідати, як треба готуватися до війни, то Радів прифігіває та каже: ви там до шашликів нормально підготувалися? І це особистий конфлікт. Тому я не впевнений, що це зможе бути. Радів буде використовувати всі можливості в інтересах себе, це зрозуміло. І він проболгарський політик, не проросійський. Це дуже важлива ситуація. Але ж давай відверто казати, ну якщо не Радів, то хто тоді? Бо мені здається, вони можуть шукати іншого, особливо після того, як Макрон зробив заяву, що він іде в 27-му році з політики. І отут я побачив, як деякі російські експерти почали писати про відкрите вікно можливості. До речі, вони і в Румунії писали про відкрите вікно можливості, яке для них закрилося, і в Молдові для них було теж закрилося, і в Угорщині теж закрилося. Тому тут питання, чи зможуть вони у Франції відкрити це вікно? Бо вони зараз, ну якби так, підживились. Диви, це окей, я зачеплю тоді це, але завершу по Радів, тому що я думаю, що скажімо, сюжетна лінія тут значно об'ємніша, ніж те, чи буде проросійським, чи не буде інструментом. Я думаю, що його ситуація якраз така, в якій з Москви будуть вимагати і тиснути, тому що вони реально вклалися в виборчу кампанію, тому що є певні залежності Болгарії, об'єктивні від Росії і від проросійського виборця, який орієнтований на Москву, і так далі. Тобто є певні інструменти і механізми тиску і впливу на Радію. Але з іншого боку, він є генералом, те, про що говорив, генерал, по-моєму, що в названні, да? Армійською людиною. Так, він генерал. Да. 2. Він прийшов зараз в дуже вразливому стані. Якщо у Орбана була велика підтримка реально більшості угорців, і далі він її втрачав, і на цих виборах в нього залишалася там підтримка буквально третини угорців, а антирейтинг зашкалюючи, то в випадку Радєва він прийшов зараз з підтримкою нижче 50%, там 40%, від третини, яка прийшла на вибори населення. А більшість населення просто не прийшла, бо вони не бачили кандидата, якого би вони сприйняли, на тлі 8 позачергових виборів, які відбувалися, і просто їм остогидли вибори вже як фактор, вони вимоталися. Так от, не прийти на вибори і вимотатися – це одна історія. А от після того, як він прийшов, не підтримати його – це інша історія. Фактично, ми зараз побачимо, що його реальна підтримка десь в районі 15%. А більшість населення або пасивно не сприймає його, або активно не сприймає. І у нього запас легітимності наразі вкрай низький. Будь-який різкий крок, який він зробить, викличе одразу різке зростання його несприйняття і потенційну політичну кризу. Бо там, де було 8 дочасних виборів, там можуть відбутися і ще одні, і ще одні, і ще багато виборів, якщо що. Залежність від фінансів європейських у Болгарії шалена. І це в руках Єврокомісії, це в руках європейських інституцій. Якщо у випадку з Орбаном Брюссель був залежний від того, щоб не дати йому виграти вибори і не зробити зайвих кроків, то у випадку Болгарії зараз у Європи, Європейського Союзу, мається на увазі євроінституції, євробюрократії, правильніше буде сказати, руки розв'язані в усі боки, і вони можуть діяти. І тому третій момент. Угорщина була поганим хлопцем, який виконував функцію, яка була необхідна цілій низці європейських держав, коли їм просто потрібно було когось виставити вперед, як
чергового негідника, який чергував і просто треба. Ми кажемо, ми ні. А низка країн за спиною такі. Ну, ми навіть не будемо відповідати, бо тут Угорщина, а якби не Угорщина, а направду вони використовували Угорщину для того, щоб самі не займати позицію. То з Болгарією зараз цього не буде. Європа змінилася по тих питаннях, де їм це необхідно буде. Є і так можливість інших суб'єктів використовувати а-ля Фіцо. Тому, в принципі, і немає тієї ніші внутрішньоєвропейської і ваги тієї в інституціях Болгарії, яка була у Угорщини. Тому Радів зараз ослаблено з усіх боків. Так що ж тоді росіянам робити? Ну, перше, я думаю, що вони не зможуть використовувати Болгарію, хоча захочуть, і вони опікуться в тому, що в результаті Болгарія стане Радєва дуже обережно антиукраїнською і зовсім не проросійською, тому що вони перетиснуть. В цьому я, ну, скажімо так, не те, що переконаний, але я думаю, що це найімовірніший сценарій. Тому залі Кірієнка буде продавати якісь нові вибори в Європі, на яких вони приведуть когось проросійського. І що це буде? Або Німеччина, або Франція, або разом. Італія. Що і там, і там. Італія, до речі, я думаю, що менші шанси в них, але я певен, що вони пропрацюють цей варіант. Вони в будь-якій країні будуть працювати. Але Так, я думаю, що Угорщину виправдати, сказати, а от в Болгарії успіх, але не можемо до кінця, і тут вони опікуться. Треба сказати, а от у Франції в нас все готово, а от у Німеччині в нас все готово. Тому от там буде реальна битва. З приводу Макрона тут взагалі жодної новини нема. Ну, в нього нема змоги балотуватися знову. Ну так, він закінчує свою каденцію і все. І він ще раніше говорив про те, що він далі не буде балотуватися. І, в принципі, він і раніше натякав, що він не буде в французькій національній політиці. Він мітить в європейську, загальноєвропейську інституцію. І я думаю, що, ну так, обережно скажу. Він хоче бути президентом Євросоюзу, давай відверто казати. Я от думаю, що він він хоче бути президентом Європейського Союзу, але він може погодитись на роль людини, яка створить безпековий контур Європейського Союзу, перетворюючи його з торгівельно-політичного союзу військово-політичний. Військово-політичний союз. Ну, військово-економічно-політичний. Фактично завершить етап конфедералізації Європейського Союзу, перетворивши його вже в довершену конфедерацію, бо наразі це конфедерація, але. А в принципі, у випадку, якщо з'явиться ще кластер безпеки і оборони, тобто наявність спільної армії, нехай маленької, нехай якась для оперативних, але наявність узгодження і формування спільної спецслужби, тобто яка би використовувала потенціал інших, але була би власною спецслужбою Європейського Союзу, бо навіть Ватикана є спецслужба, а у Європейського Союзу нема, для розуміння. Ну і я там можу далі називати, які є аспекти наявності або відсутності оборонно-безпекового контуру спільного у Європейського Союзу. І от тут він може бути з трампліна з цього на президента, щоб не одразу. Але він точно хоче бути тим, хто буде захисником Європи, тим, хто створить сильну геополітичну Європу. Ну, ідея красива. Майже Наполеон сучасності. Ну, Москву може спалити захоче, ну то вже таке. Дивись, давай не заважати людині не тільки мріяти, але й реалізовувати наші мрії. Навіть якщо вони складні, будемо допомагати. Що робити? Це якраз історія. Тим більше, що Франція з Польщею зараз планують ядерне навчання на кордоні з Білоруссю. Це взагалі, там випадають всі в осад. Я знову спостерігаю російські профільні медіа. Ну, скажімо так, в публічку це ж не виходить, а профільний, там істерика, там справжня істерика. З'ясувалося, в цю гру можна грати двох. Арештік в Білорусі, вітаємо у Польщі ядерну зброю. Тому, а ще зараз там і Фінляндія з Норвегією хочуть підключитися. Взагалі дуже цікава конфігурація. Тому будемо уважно спостерігати. При всьому цьому у нас і внутрі відбуваються події, на які варто звернути увагу. Голова Офісу президента Кирило Буданов зробив декілька гучних заяв, з'явившись на Київському безпековому форумі. До речі, от відверто тобі скажу, мене це по-хорошому здивувало.
Ну, тому що а не на Київському безпековому форумі, а не на Львовському безпековому форумі представників влади майже не було. Я не пам'ятаю представників Міністерства оборони ані там, ані там. Хоча от я бачив, що там же на Київському безпековому форумі були генерали НАТО, представники Генасамблеї НАТО, американські. Ну там така кількість було військових профільних фахових людей, якими комунікації потрібні, і нікого з Міноборони. Ну якось так. Кострубатенько, я би сказав так, але не перший раз. І тут приходить Кирило Буданов і робить заяви. Тут навіть, ну, знаєш, отут я вже припух. Ми всі маємо об'єднатися довкола чіткої вертикалі, яку очолює президент України. Іншого варіанту не існує. Я вибачаюся. Я таке чув тільки на Росії. Єднаємось навколо президента. Там, ну, правда, там хтось каже, що президент це не жопа. Не знаю. Там, до речі, все може бути. Мені здається, що він гірше, ніж дупа. Але таке заявити в Україні, і навіть тоді, коли монобільшість не хоче об'єднуватись навколо президента, і тоді, коли, ну ми ж спостерігаємо все це, мене це здивувало. Знову кажу, це мене здивувало. Ну, може, я там трохи заангажований, ще раз. Але поясни це. Друге, щодо Донбасу є певне рішення, яке нас влаштує, але червоної лінії жодного міліметру не визнаємо. Так тут ніхто ж не сперечається, ми нічого не визнаємо. Але якщо є щодо Донбасу певне рішення, яке нас влаштує, то чи є це рішення? Наше рішення, чи російське рішення, чи влаштує це росіян? А якщо це нікого не влаштує, ну російською, то навіщо про це говорити? Ну все залишилося як є. Це наповнення інформаційний простір якимись повідомленнями. Що відбувається? Ти можеш мені пояснити? Грубо сказати. Перше, це... Чесно, скажи чесно. Давай я дуже коротко відповім на це питання. Декілька Давай. коротких. Перша теза. Це поповнення запасу лояльності з боку президента, а це один з ключових ресурсів, який дозволяє знаходитись і реалізовуватись на посадах. Раз. Два. Це бажання влади і наявність сценарію, за якого можна реалізувати власні політичні амбіції. Три – це намагання потенційно, думаю. Всі три речі, це я припускаю. Це наявність непоганих і навіть хороших контактів з частиною американської еліти з числа нинішньої адміністрації і калібрування власної позиції під очікування і специфічні вподобання і уявлення цих партнерів. Скажімо так, поява Буданова свого часу на презентації телеканалу американського з орбіти команди Трампа з трампійською пропагандою в Києві, на якій був присутній Буданов, багато в чому задало вектор для такої гіпотези. Далі низка заяв і далі нинішня заява, вони лише, скажімо, посилюють таке відчуття. Тож, як на мене, ці три фактори зумовлюють таку заяву Буданова. Чи дійсно він вірить в те, що є такий сценарій? Мені невідомо, який би влаштовував би когось. Питання кого? Суспільство? Команду Зеленського? Буданова персонально? Не знаю, український державний інтерес? Як його бачать різні гравці? Тут ще питання кого влаштовує. Але явно, що Буданов точно говорить про суголосне своєму уявленню про правильне для України. І чи він вірить таке? Простіше кажучи, чи подібні заяви є щирими? Я не знаю. У політиків взагалі щирість є дуже відносною категорією. Особливо, коли це людина вже політик. Тому я би залишався би в регістрі задач, які вирішуються,
І от 3 задачі, які я припускаю, що Буданов вирішує цією заявою. А маленьке уточнення, яке я не можу не поставити. Останнім часом заяви Буданова дуже часто протирічать Зеленському. Зеленський каже, у нас супер дрони. Буданов каже, ми просто комплектуємо китайські запчастини. Зеленський каже, ми будемо воювати до кінця. Буданов каже, треба закінчувати війну і негайно шукати варіанти. Зараз знову заяви, ми їх трохи згодом зараз обговоримо, але він каже, що проти володіння громадськістю короткостволом. Зеленський каже, треба ставити крапку в цьому питанні. До речі, Зеленський дуже цікаво сказав, бо ніхто не знає, яку крапку, в якому місці. Там давати зброю чи не давати. Але останнім часом почалися чутки, що Буданов робить деякі заяви для того, щоб його попросили на вихід, або може сам піти, грюкнувши дверима. І це через напруження в Офісі Президента. Скажи мені, будь ласка, а наскільки це реально, чи це гра у вибори, і чи або дійсно так може скластися зараз ситуація? Бо декілька джерел мені це сказали, скажімо так, не зговорюючись один з одним. Ну, я, по-моєму, на це питання вже відповів. Ну, тож, ти вважаєш, що все-таки може бути? Я думаю, що якщо ситуація складатиметься так, що поповнення лояльності буде відбуватися або по дуже дорогій ціні для власного позиціонування, або не буде вдаватися, то в такому випадку буде альтернативний сценарій. В одній з цих 3 мотивацій просто буде поставлено крапку, а 2 інших залишаться. Зеленський робить заяву про зброю для цивільних. Треба ставити крапку в цьому питанні. Відповідні зміни можуть можливі виключно на законодавчому рівні. Давай зразу питаннячко, дуже коротке. Він про те, що дати людям зброю, чи про те, що якщо хочеш щось заговорити, зроби комісію і обговорення. І тоді це загине назавжди. Бо в парламенті зараз 3 законопроекти, а взагалі 9 законопроектів ще з минулих скликань, і жоден не має підтримки. А зараз всі роблять заяви. Це бажання попіаритись на темі, чи це дійсно бажання нарешті дати дозвіл українцям на короткоствол? Особливо, якщо так, переоберіть мене, і я точно вам дам цей дозвіл. Це розуміння, що неможливо відмовчатися, але треба сказати щось так, щоб скинути відповідальність на парламент. Я їм сказав. До речі, він не сказав про законодавчий рівень, на якому повинен приймати рішення парламент. Ну, скажімо так. А будь-яке рішення в цій ситуації буде поганим. От хорошого рішення наразі, з точки зору тієї ситуації, яка склалася, і тієї конструкції, яка існує, хорошого рішення от нема. Просто на горизонті його нема. Тому що, щоб було хороше рішення, треба комплексно підійти до питання, відійшовши на декілька кроків назад, сформувавши альтернативну систему, починаючи від інструментів забезпечення культури володіння зброєю, завершуючи відповідальністю тих, хто задіяний в ланцюжку у видачі дозволів. Ну, тобто там і психіатрична, наприклад, комісія, яку має проходити людина і довідку отримувати не для проформи, а так, щоб потім кримінальну відповідальність несли інші, якщо він або вона не відповідають менталочки для того, щоб володіти зброєю, а їм довідку виписали. І багато інших моментів доходячи. Без всього цього відповісти на питання так чи ні неможливо, тому що є велика різниця між різними моделями, як дозволити користуватися зброєю. Так само, як і велика різниця між моделями... Американська модель, швейцарська модель, канадська, ізраїльська, чешська, молдавська. Тобто, насамперед, я погоджуюсь. І я, до речі, після цього ефіру я викладу допис на Фейсбуці, в себе в Телеграм-каналі. Я починаю озвучувати, які моделі, які проблеми, які рішення. І я можу сказати, ми не зможемо взяти жодну модель. Ми повинні будемо виписувати власну. Тому що кожна модель враховує особистість, ментальність, підходи, ситуацію в суспільстві. Там багато складових. І Україна може, скоріш за все, може взяти чешську модель, дійсно, але її треба переробляти під себе. І я буду розглядати і швейцарську модель, і американську, і всі інші. Я от зараз починаю це робити для того, щоб люди розуміли, що відбувається. Бо просто роздати всім зброю неможливо. Я за те, щоб зброя якраз була, короткоствол у всіх був. Хто хоче, хто може, але тільки при наяві дозволів,
проходження перевірки психолога і нарколога, при тому раз на рік це мінімум, до речі, я вважаю, це необхідно робити, бо стан людини може змінюватись, особливо в стресових ситуаціях, і обов'язкове навчання. Бо купити зброю при наявності дозволу – це замало. Людина, яка не вміє користуватися столом, може вбити себе в першу чергу і своїх близьких. Ну і далі це повинно бути через систему, яка повинна карати тих, хто намагається продати довідки, продати дозволи і все інше. 15 років з конфіскацією. Так, це треба зносити зміну. Я вже говорив про це з депутатами, вони кажуть, ну це ж такі жорсткі будуть умови. Я говорю, або ми вирішуємо цю проблему, або і далі будемо ходити навколо. Тому я з тобою погоджуюсь. Бориславе, зараз у нас модель заборони, яка не задовільняє інтереси. І поміняти на модель дозволеної зброї, яка не задовільнятиме так само і загрози нестиме, це шило на мило. Я виступаю за те, що потрібно дозволяти короткоствол, але для цього потрібно серйозно підійти до формування цієї моделі, те, що ти описав. І я розумію, що нині в інституціях немає жодної спроможності до того, щоб це зробити. Тому немає хорошого. А чи немає політичного бажання, вибач, будь ласка, це теж правда. Розумієш, в чому біда? От тут я не готовий навіть з приводу політичного бажання там когось критикувати, тому що були б спроможності, я б сказав би, що треба бажання, і відсутність бажання є проблемою. А наразі, можливо, через і розуміння неспроможностей, і бажання особливо нема. І Зеленський скидає відповідальність на парламент, тому що розуміє, що будь-яка відповідь, хоч так, хоч ні, від парламенту, будь-який законопроект, який би не прийнятий був, він буде нести в собі велику, я не знаю, велику загрозу і ще більший об'єм розчарування в тому, яка крапка поставлена. Зеленський каже, треба поставити крапку на законодавчому рівні. Пишіть в парламент, ідіть в парламент. Він скидає себе відповідальність просто-напросто. Наступне запитання хочу поставити тобі як людина, яка має державницькі погляди. Саме я вважаю тебе державником, я вважаю ти людина, яка орієнтується на інтереси держави, і навіть якщо тобі не подобається те інше рішення, але воно в інтересах держави, ти будеш його підтримувати. Я це бачив неодноразово. Зараз є величезний скандал навколо видачі Аслана Хакімова Росії. І цей скандал набирає обертів. Волонтери-розробник НРК, наземних роботизованих комплексів, які рятують, підсилують ЗСУ, фактично може опинитися в руках ФСБ. Він порушив закон, міграційна служба ДМС, Державна міграційна служба, скористалася цим і хоче його видати Росії. Найцікавіше, що за нього росіяни, а саме Кадиров, пропонує гроші за те, щоб отримати. І якось дивно міграційна служба так вчепилася в це і хоче його видати. Збіг обставин. 100% збіг обставин. Я в це вірю, але не дуже. А ще я розумію, що він розробник одних з таких найпотужніших інновацій в питанні колес. Там неймовірні колеса у цих НРК. Вони безповітряні і там дійсно вони неймовірні. Про все це кажуть. І питаннячка головне. А нам точно це потрібно, щоб людина, яка знайшла, створила і є винахідником цих НРК, потрапила в руки ФСБ. Я навіть кажу не про моральний склад. Просто якщо вони під тортурами виб'ють з нього все, креслення, документацію, розуміння, там все, що потрібно, то ці ж НРК будуть забезпечувати російську армію. Ну це ж лежить на поверхні. І попри допомогу армії, подяки військових, подяки Гурмо і сім'ю в Україні, а в нього українка, дружина і 3 дітей українців, ДМС та суд просувають рішення, що виглядає як загроза нацбезпеці. Тепер в планах ДМС не просто видати, бо вони розуміють, що є така історія, а вони хочуть видати його на цих вихідних. Саме зараз, коли вже звернулися до Європейського суду з прав людини і використовуючи 38 правило, це зараз ЄСПЛ буде розглядати цю справу, так от його хочуть видати, якщо не Білорусі, що буде виглядати прямою передачею ФСБ, тому що всі розуміють, якщо передати в Білорусь, це вони миттєво віддадуть ФСБ, то хочуть віддати в Молдову чи Туреччину, звідки його видають Росії, яка оголосила його в розшук, назвавши терористом, до речі, як і азовців. От скажи мені, будь ласка, вся ця ситуація трешова абсолютно. Він каже, я порушую закон, він визнає, я готовий відповідати, але в Україні, по закону.
Дайте можливість. Я готовий служити в Збройних силах, я готовий і далі забезпечувати ЗСУ цими НРК. Є інші рішення, які він пропонує. Але ДМС хоче передати розробника цих наземних роботизованих комплексів росіянам. Чому? І це точно не держзрада? Скажи мені, будь ласка. В мене велике питання до СБУ в цьому випадку, до того, що за довідку вони дали по ньому, і як в нас працює ця система. Раз. Два. Це ситуація не тільки його, а таких ситуацій вже було. Вибач, будь ласка, я нашим глядачам скажу, я викладував відео і інформацію, я не знаю, бачите, всіх, кого видавали Росії, вони далі закатовували, вбивали, а тіла віддавали. Там єдиний Герасимов, якщо не помиляюся, російський студент, який перейшов кордон з Білоруссю в Україну, прийшов, щоб приєднатися до Сибірського легіону і битися проти Росії. Його видали через обмін військовополонених в Білорусі росіянам, і зараз його піддають тортурам, і він чекає на строк до 20 років. Це для розуміння. Так. Тому так, ти правий, це постійно відбувається. І це системна, абсолютно ганебна проблема. Ясно, що частина з тих могла бути дійсно російськими консервами, таким чином їх легалізовували і так далі. Але по кількості тих, кого росіяни потім закатували і вбили, стає зрозуміло, що якось система превенції десь в Україні точно дає збій від російської інфільтрації. Або можна було придумати значно гуманніші способи, скажімо, того, як українським спецслужбам діяти в таких випадках, навіть там, де дійсно для, скажімо так, є об'єктивні якісь побоювання і можливі докази, які дійсно зумовлюють те, що людина може бути там умовно, скажімо, несумісною з тим, щоб бути в українських збройних силах, в тому ж Сибірському легіоні або в РДК, або в будь-яких інших. Тому другий важливий момент – це системність цього явища. Це не вперше. І частина вирішувалася в ручному режимі, кого вдавалося витягати, а частина вирішена тим, що в здаті вони закатовані збити росіянам. І третій важливий момент. А по всім цим системним випадкам я не знаю. В принципі, я і не мав би знати прямо, так? Але просто констатую, не знаю. А чи були зроблені висновки всередині наших служб, чому на конвеєрі відбувається подібне? А з приводу видачі Росії мені взагалі виникає велике питання. А якого біса ми видаємо людей країні, з якою в нас дипломатичні відносини розірвані? Якщо, як кого і по запиту від якої інституції, якщо ми вже послідовно декілька виборів в Росії визнаємо нелегітимними і, відповідно, всіх призначених тими особами, які, на нашу думку, не є державними особами, бо вони не обиралися, а є самозванцями. Чому ми тоді визнаємо їх звернення або їх інституції, які не мають легітимності і легальності з точки зору України? Тобто для мене сумнівно в цьому ланцюжку, якщо так, без відтінків, то буквально все в цій ситуації. У мене велике прохання до наших глядачів. Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, це дуже важливо. Як ви вважаєте? До речі, пишуть, а зараз був обмін, може його віддали? Ні, його не віддали. Ми знаємо, де він знаходиться, ми моніторимо. До речі, в мене є геніальна ідея. Йому потрібен потужний, незламний адвокат, Андрій Єрмак. От я думаю, якщо дати адвоката йому Єрмака, от це зразу все налагодиться. По телефонному праву, але якщо без жартів, він залишається в Україні, але ми знаємо, що його будуть намагатися на цих вихідних віддати. До речі, якщо це станеться, напишіть, як ви вважаєте, це буде держзрадою, чи це буде верховенство права? Пишіть, держзрада, право. Мені цікаво просто, якої думки ви, тому що у нас інколи буває, не співпадають думки з нашими глядачами. А я буду уважно слідкувати за цим процесом і інформувати наших європейських друзів про те, що відбувається, бо вони теж зараз
ну, скажімо, прискіпливо дивляться в цей бік, і ця історія привернула увагу. Особливо дуже сильно наполегливість деяких структур, які телефонують дружині Аслана і залякують її, що якщо щось, що будуть розповсюджувати, це наші українські держслужби, то з нею будуть великі проблеми. До речі, ну, якщо є бажання, можуть мені зателефонувати. Я готовий з ними поговорити. Або правозахиснику Борису Захарову. Ну, тому що те, що відбувається зараз, це навіть не ганьба. Це відчуття, що це чийсь бізнес. І ми його комусь ламаємо. Гаразд, будемо розбиратися і уважно слідкувати. Олежа, тобі я дякую за те, що ти сьогодні був з нами. Дякую за те, що ти знайшов час, можливість і відповів на запитання. І, як завжди, до зустрічі вже за тиждень. Вибач, трохи втомився на цьому тижні теж. Дякую тобі. Навзаєм, Бориславе, і дякую всім, хто дивився нас сьогодні. Па-па. Друзі, дякую вам, що дивилися. Дякую вам, що підписались, поставили вподобайки, коментували, поширювали. Дякую окремо вам за те, що ви підтримуєте ЗСУ, що донатите на ЗСУ, що приєднуєтесь до ЗСУ, що допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка забезпечує майбутнє України. Саме Збройні Сили України, Сили оборони України дають надію на майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому гуртуємося навколо потреби і інтересів ЗСУ, щоб у України таки було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.